Я вам хочу процитувати преамбулу Конституції. Досить цікава штука. У нас написано: Верховна Рада України від імені українського народу. Якщо ми візьмемо Конституцію Сполучених Штатів, там написано «Ми – народ Сполучених Штатів». У Франції французький народ урочисто проголошує. А у нас Верховна Рада від імені народу. Угу. Тобто вже з перших слів в преамбулі Конституції, хто головний, хто починає оцей діалог. У нас це Верховна Рада, у них це народ. І над цим треба як мінімум подумати.